Моторошна ДТП із щасливим фіналом у Павлограді. Вантажівка на шаленій швидкості врізалася в електроопору. Від потужного удару кабіна Мерседеса перетворилася на купу брухту. Водій фури самостійно вибрався зсередини. А ось заблокованого пасажира з понівеченого залізятча вирізали надзвичайники. Після вдалої рятувальної операції 29-річного чоловіка із численними травмами з місця подій забрала швидка. Нині усі обставини аварії з'ясовують слідчі.